Вітаю! Це прогноз погоди у ділових столицях світу. І я, його ведуча Ірина Селюкова, сьогодні розповім вам про очікування синоптиків на 18 листопада. А поки перейдемо до новини. В китайському Гуанчжоу спустили на воду перший в світі електричний суховантаж. Судно оснащено акумулятором потужністю у 2400 кВт на годину. Суховантаж може проходити до 80 кілометрів, а на поповнення заряду йому потрібно близько 2 годин. В майбутньому таку технологію використовуватимуть також для будівництва технічних або пасажирських суден. А тепер про погоду. У Брюсселі та Амстердамі у цей день дощитиме. А ось у Лондоні мінлива хмарність без опадів. В Мілані зранку до вечора на небі сяятиме сонце. Тут температура становитиме плюс 10 градусів вище нуля. Так само і в столиці Великої Британії. У кількох містах Америки опадів не чекають. Як то у Вашингтоні, тут весь день сонячно. У Нью-Йорку плюс 11. Хмарно і з проясненнями. У Мехіко теж ясно. Денна температура плюс 22. А ось у Торонто протягом доби прогнозують рясні дощі. Без опадів обійдеться у ділових столицях Сходу. У Делі, Пекіні та Сеулі на небі не з'явиться жодної хмаринки. Лише у Токіо прогнозують мінливу хмарність. Тут повітря вдень прогріється до плюс 11. Найтепліше – плюс 24 в столиці Індії. В Пекіні та Сеулі вночі морози до мінус 5. У ділових столицях Об'єднаних Арабських Еміратів, Єгипту і Саудівської Аравії дощів також не прогнозують. Тут увесь день світитиме сонце. Невелика мінлива хмарність очікується лише в небі над Каїром. Найвищу температуру плюс 30 зафіксують у Дубаї. 18 листопада погода у ділових столицях майже не зміниться, порівняно з минулим днем. Подекуди прогнозують опади. Так парасолі знадобляться гостям Брюсселі, Амстердама і Торонто. І з вами була Ірина Селюкова. До зустрічі!